Русини 500 років перебували у мадярській державі і 500 років були свободно проживаючим народом на свою історичній землі. Чомусь цю інформацію не можеш прочитати у радянській, у російській, а ведь українській історії. Других даних не є, крім тих, що народ русини, тобто наші предки, до 1496 року мали ніби автономію в составі тогдашнього Мадярського королівства. Тобто формально люди були поддані, реально до кінця 15 віка русинський народ був сам по собі управляємий. Коли прибув на Подкарпаття, Карпатську Русь, подольський Федор князь Корятович, помните, то титул князя, вождя русинов, Дукс Рутинорум, які до того часу мали і русини, і другі, і, звісно, обов'язково мали мати королівське происхождення, то він дістав такий же знак, таку честь – князь Русинов Фьодор Корятович. Напомнимо, що до 1514 року так званого Дикого Сейма 500 років русини дійсно жили на своїй землі на території як свободний, самоуправляючийся і фактично самоорганізуючийся народ. До того не було між русинами позорного кріпацтва, наприклад. Але поза того, як званого Дикого Сейма, була вже нарушена ота ситуація, отобрана від народу русинів його прежня свобода, бо укріплялася мадярська держава. Зачалися зачатки такої централізованої уже організації мадярської держави. Но 500 років русини жили як свободний народ. Після того, як пав Константинополь, до того часу на території Мадярського королівства православна церква була преваліруюча. На Мадярщині було повно православних монастирів, грецьких, звісно, там, може, сербські були, або болгарські, другі. Но це більшість монастирів були православні, і дуже то гнітило Рим. І от коли пав Константинополь, тоді центр православних нібито уже пав, то вступив у свою практику, свою політику Рим, котрий почав наводити латинізацію Мадярщини, і до того часу почалося униження, а потім і гонення, і заборона русинської віри, славяно-руської православної віри. От чому, як видимо, много є неправди за наш народ, але ми помнимо свою історію, бо історична пам'ять, якою ми обладаємо, дає нам можливість не асимілюватися у всьому світі ні при яких самих сильних пропагандистських способах.